останній час перукарень стало настільки багато, що подейкують, вони перестануть відкриватися лише тоді, коли закінчаться жіночі імена. Тож уявіть, десь провінційна перукарня, ну, наприклад, Людмила. Капець, стільки волосся! Таке враження, що я тільки що Іву Бобула стригла. Вже другий пакет. Світуля, краще б ти Іву Бобула стригла, чим цю собаку мохнату. Ой, Люда, поки що грумінг мені приносить більше грошей, ніж проституція. Що? Ти так образно, щоб ти зрозуміла, ну. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ви по запису? Свята, що ти несеш? Який запис? Ні, Люда, я просто все життя мріяла так сказати, ніби я ресепшн в салоні краси в Києві. Та ні, я повз проходив, мені підстригтись. Ну ти знаєш, не завадило б. Mm-hmm. Ні, ну ти взагалі бачив, що в тебе на голові? Чорті що? Що попало? Знаєш, на що схоже? Що? Наче малярська кісточка на сонці засохла. Ні-ні-ні, це він наче в ванну з реп'яховою олією впав. Ні-ні-ні, це жертва піщаної бурі Сахари. Ні, це точно, один в один, що моя кицька позавчора виригала. Ой, точно. Дівочки, я звиняюсь. Налякались? Може, все ж таки пострижете? Гроші вперед. 300 гривень. Будь ласка, 300 гривень. Та ладно. Блін, треба було казати 350. Сідай, давай. Ага. Ой. Ай, дай! Блін, у вас тут щось гостре. М? О, ха, бритва, я її всюди шукаю. Люда, продезінфікуй. Ну що? Так. Як будемо стригтися? Ви що ж, не поняли? Під Півоварова. Свята, ну це якийсь прикол. Уже другий за день хоче під Півоварова. Ну. А це як? Хто тут парикмахер, ви чи я? Зверху ножицями, по боках машинкою. Господі. Люда, ти не бачила Дремора? Та бачила, в понеділок був. Тебе після вихідних всю труханило. Ой. Тут ти кажу Тремор, той, трімер, о, Свята, точно. Ну откуди у нас трімер? А, ну точно. Ну, значить, зверху ножницями, а по боках уявляй, що машинкою. Чай, кава, може щось міцніше? Не брали з собою? Ні. Шкода. Ой, кажеш, під Півоварова, так? Да. Тоже мені талант. Угу. Кладе українські відомі вірші на музику, чуєш? Ну? Свята, ну що ти хочеш? Людина собі нормальний псевдонім не могла придумати. Ти хочеш, щоб він тобі пісню хорошу написав? Піжди. А це що виходить? Півоварб – це не псевдонім, ні? Ну, звісно. Господі, то би женився, би поміняв би вже. Я чула, що в нього якісь шури-мури з Кам'янських. Та ладно. Угу. Це що виходить? Артем Кам'янський, да? Та ні, я Кам'янських по паспорту жмур. О, Артем Півоваров став жмуром. Дівочки, алло, стрижіть. Все, все, стрижу. Так зачекайте, що ви мене нічим не накриєте? Так ти ще живий. На що тебе накривати, а? Жіночка, знаєте, мені здається, ви взагалі не вмієте стригти. Мальчик мой, ти знаєш, що я цими ножницями собі на хату заробила? Як? Як? А підійшла до нотаріса і каже, якщо ти мені зараз тут одешо, заповіті бабулі не поміняєш, то я тобі чекну бомбони. І вуаля, трошки на мені, все. Голову будемо мити? Давайте. Галя, став воду на гарячу. Пліта зайнята, я акріл варю для ногтів. Слухайте, ну я просто не розумію, що цей Півоваров? На його концерти ти за місяць квитки не купиш. А чого квитки такі дорогі на нього? Ні, ну я розумію, там два в одному. І концерт, і зоопарк. Він і співає, і скаче по сцені, як мавпа. Там ото полі, полі, на волі, на волі. Мого сусіда мала.
Вона прям помішана на цьому піваварові. Так, ладно. Каже, хочу квиток в перший ряд. Все, тато продає машину, бо вона хоче квиток в перший ряд. Це секта, це хуже Мунтяна. Той хоч якісь помазання робить, біса вигоняє, той хоч смішний. А цей що? Ой, я тобі кажу. Кошмар. Чуєш, Людочка, а можеш тут вісочки підбрити, бо мені не можна, мені заборонили. Давай, а коли дозволять? Не знаю, поки що рішення суду не було. Люда, тільки, будь ласка, акуратно, дуже гостро, я тебе дуже прошу. Та, Свєта, ну давай під руку, да? Не будеш мені підказувати, ну, Люда, нормально я тебе, зроблю. Я просто тебе попередила, Люда. Свєта, будь ласка. Хто так робить, Люда? Та я тобі допоможу, Люда. Ну що ти, ну? Свєта, ну будь ласка, ну що ти мені кричиш? Ну, пожалуйста, Свєта, не кидаєш. Свєта, а ми йому, походу, вухо відрізали. Без паніки. Вата, він зажив. Чуденько, чуденько, Свєта, ти що десь вчилась так, так професійно? Так 2 роки я в м'ясному павільйоні працювала. Я зі свинячими головами на ти. Що ти, голова? Не розстроюйся. До весілля заживе. Укладку робимо, а? Ефект мокрого волосся. Ходить вартість послуг. О, о, красиво, а? Клас. Ну, один в один. Півоваров. А? Дивися, а? Це ж не